Прикликали бульєр того вонючого білого синього, як оця стіна їсти з магазина, і нервно дзвонять, пишуть і кажуть: жира много, Лена, там жира много. Да не їжте, не дивіться, не купуйте. Там на її грудь гляньте, ні в руку, тут розмір який. Мальчики, на ощуп. Дівчатки, 16, наверно. На ощуп. Гляньте, яка в неї грудь. Красавиця просто, а? Просто красавиця.